Українська оборонна промисловість прогнозує виробництво зброї на суму 18 мільярдів доларів у 2024 році. Цю інформацію оприлюднив проект UA War Infographics. Половину потрібних коштів передбачається забезпечити за рахунок державного бюджету, але не всі вони будуть спрямовані на вітчизняних виробників, адже частину коштів планується витратити на закупівлю зарубіжних комплектуючих. Решта 50% необхідної суми повинна бути залучена від інших країн або отримана за рахунок приватних інвестицій. Раніше було повідомлено, що сектор безпеки та оборони повністю фінансується за рахунок загального фонду державного бюджету. За планом на січень-лютий 2024 року було виділено 307 мільярдів гривень на цілі розвитку військово-промислового комплексу. Крім того, протягом цього періоду уряд надав додатково понад 5 мільярдів гривень з резервного та спеціального фондів державного бюджету на нагальні потреби в обороні та безпеці України. Органи сектору отримують повне фінансування за рахунок загального фонду держбюджету. Проте Рада національної безпеки і оборони України повідомила про виявлення деяких випадків неефективного та нераціонального використання коштів суб'єктами. Крім того, Кабінет міністрів України відзначив деякі тенденції у використанні фінансових ресурсів, які можуть ускладнити забезпечення безпеки та оборони країни.